Гравіті українською гравітація даних. Так як я знаю, що задніх рядів нічого туди не видно буде, я туди показувати нічого і не буду. Можна я? Хто не бачить задніх рядів, у вас є можливість от у ці місця. І от там до колони не пошумати. Тільки тихо. Ніколи спікер не розмовляє. Окей? Як я сюди попав? Попередній рік РНД займалося двома речами. Одною противною і одною приємною. Противною нас заставили розробити внутрішню тулзу. Чому нас, не знаю. Міг робити SIS, Corporate Information Systems. А приємними ми вже цілий рік, можливо навіть більше, займаємося Internet of Things. Ще до того, як його Gartner поставив на пік свого хайп-сайкла. І розказуючи серйозним людям, які платять за все гроші, щоб ми робили їм роботу про Internet of Things, за що вони будуть гроші нам платити через рік, через два. Я накопичив таку собі горку інформації, яку корисно було б розказати вам на Big Data. Так що моя Big Data промова буде частково спотворена моїм баченням Internet of Things. З другої сторони, воно вам допоможе, ви зрозумієте, де то Big Data в тому світі тулиться, що там зліва від неї, справа, зверху, знизу, спереду, ззаду, щоб розуміти, як все, що ви робите, приключується до реального життя, до реального бізнесу. Тому що просто взяти щось закодити, а далі невідомо. І що? Все, що в цьому світі робиться, особливо програмується, воно робиться для певних цілей. Або зробити те, що вже існує швидшим, кращим, дешевшим, і будь-яка комбінація швидшого, кращого, дешевшого, або створити якусь нову можливість. Наприклад, не було космічного туризму, зробили космічний туризм, о, можна літати, як ми раніше жили без нього. Але після того вже хтось мусить робити космічний туризм швидший, дешевший і якісніший. Відповідно, гравітація даних. Звідки дані беруться? Уявимо собі те, що було до даних. Одне велике коло, всі можливі чіпи, електроніка, семікондактор, то що називається. Розвивається довго, швидко, по закону Мура. Щорічний приріст приблизно 60% і продовжує розвиватися. Призвело до того, що обчислювальна потужність набагато більша. Технології накопичення, storage technology, розвиваються ще швидше, більше ніж 60% приріст за рік. Там теж чіпи є, але там крім чіпів ще є фізика. Можливо, буде хімія. Чому? Тому що зберегти щось на існуючих носіях недалекоглядно. Якийсь імпульс на сонці чи на землі, магніт пропадає. Якщо зберегли на щось оптичне, пластмаса постаріла, подеформувалася, фольга відслоїлася, подеформувалася, теж пропала. Якщо закатати в хімію, в довжелезну молекулу ДНК і зашити її в скло, жити буде мільйонами. Тому там технології розвиваються, з чіпів почалися з електроніки, потихеньку лізуть нижче в хімію і фізику. І закон Мура досі працює. Далі, почали ми з'єднувати всі ці наші залізяча докупи за допомогою дротів, потім бездротових радіосигналів. Розвивались потихеньку телекоми. Телекоми теж розвиваються з прискоренням і приріст пропускної здатності мережі 50% з року в рік. Ми бачимо, що 60 – це більше, ніж 50. Відповідно, все, що можуть зробити обчислювальні пристрої, не вміщається в мережу частково на 10% в рік. І це прискорюється, це все відносно. А технології нагромадження, вони навіть не вміщаються в комп'ютери. Тому що там буде, наприклад, 70%, я точно не знаю скільки, але обчислювальні потужності мають 60% прирост. Тобто, все наше залізяче не може навіть обробити дані, які накопичуються. І просто чим довше ми чекаємо, тим більше даних накопичиться за межами комп'ютерів,
Частина тих даних буде певним чином оброблена, і ще менша частина із них попаде в мережу і буде засмокчена в клауд. От. Що стається з тими даними, які там лишилися? Вони собі накопичуються, накопичуються, накопичуються. І для нас, як для професіоналів або домогосподарів, в залежності від того, чи ми зараз на роботі, чи вдома, наступає фазовий перехід. Ми вже Excel нічого з даних не можемо вичавити. Натравляємо свій улюблений Excel, а він не паше. Даних забагато. Дехто називає то Big Data. Це насправді не Big Data. Натравляють іншу тулзу. Hadoop. Напхали туди. Яко хвалиться 50 петабайтами. Теж невідомо, чи то Big Data, чи не Big Data. Значить, фішка не в розмірі, не в довжині. Фішка в толку. Якщо ви знаєте ймовірність наступної події, то закон великих чисел почав працювати. Оце означає, що Big Data все нормально, ви можете передбачати, що називається predictive analytics, predictive. Ось. Ви знаєте середню величину випадкової величини, ви знаєте плюс сигму, мінус сигму, і ви знаєте ймовірність. Вам більше нічого не потрібно. Ви знаєте, коли що настане. Відповідно, можете прийняти міри для мейнтенансу якоїсь залізяки, вчасно їх замінити, для запобігання якоїсь проблеми в організмі, з'їсти певну пігулку наперед і знати, що там буде далі. Відповідно, до закону великих чисел ми ще не дійшли. В дуже вузеньких областях дійшли, а взагалі не дійшли. Тому нам щоденні нагромаджувати і нагромаджувати. Але незалежно від того, чи ми хочемо їх нагромаджувати, чи не хочемо, вони самі нагромаджуються. Значить, вертаємося до цих великих трьох кіл. Перше коло — це всі семікондактор з чіпи по закону Мура розвиваються. Друге коло перетинає його, це всі телекоми по закону Нільсона розвиваються, трошки повільніше, ніж чіпи. І третє коло перетинає цих два, це Big Data, розвивається по своєму закону в сторону великих чисел. Ми ще маємо в телекомі ще один закон Меткалфа, який означає, що від кількості об'єднаних вузлів в мережу її якість, толк від неї зростає в квадратичній залежності. От. І от посередині ми маємо якраз Internet of Things. І от його якраз Гартнер виділяє на цей рік як суперхайп. Ясне діло, через рік-два буде розчарування від йолки-палки. Як завжди сподівалися, а вийшло трошки гірше. От. Але то все нормально. Цього року шум страшний. Відповідно, з точки зору Internet of Things, я вам зараз розкажу, де дані. Значить, уявляємо собі тепер 7 рівнів. Чому 7? Тому що класне число. Що? Та ні, там теж не видно. Нормально, 7 рівнів. Наверху маємо людей і підправлених людей. Хто такі підправлені люди? Це люди, які чіп собі запхали там під шкіру, наприклад, там на 8 кілобайт можуть якусь інформацію писати. Є такі. Наш сейл один такий в Голландії ходить з чіпом. Далі. Зуби вистрелили дирочку, поставили собі пломбу. Вже на 100% натуральна людина. От. Люди в основному лишаються основними споживачами інформації і задають жару в цьому світі. Просто так нічого не робиться. Ми цю планету захопили, все залежить від нас. Майже все. От. Люди втикають в experience, в business intelligence і в applications. Втикають, користуються ними. Це другий рівень. Третій рівень – маємо сервіси і дата-абстракції, які безпосередньо наповнюють ті аплікейшени і створюють experience. Далі під сервісами і дата-абстракціями маємо дата-стори, дата-бейси. Це вже класика, це вже щось таке велике, нормальне, надійне. Можливо, навіть не дуже нове. Далі маємо
край клауда. Не все в цьому світі з'єднано в глобальну мережу з нормальною пропускною здатністю. От хочемо щось там зааплодити, з мобілки навіть. А, щось воно не лізе. Це велика фотка. Наша мені 20-мегапіксельна камера, якщо я по якомусь там еджу нещасному не можу її запхати в мережу. От наступає край клауда. Але по ту сторону клауда життя є. Значить, там є дуже багато стандартів коннективіті і нетворкінга, дуже багато. І не обов'язково там TCP/IP улюблений наш і HTTP. Далі маємо купу всяких сенсорів, девайсів, актуаторів і так далі. От таких 7 рівнів. Так от, перші декілька рівнів, вони є персональними. Кожен хоче свій власний експіріенс, хоче задовольнити свої власні потреби. Середній рівень, там де маємо купу сервісів, датабейси, датастори, це клауд. Стандартний наш клауд, Amazon, Xspace, всі діла. Нижній рівень, він локальний. Він може бути будь-де, він може навіть бути рухомий. Якщо клауд статичний, накопичив немеряно Facebook фоток в свій дата-центр, і вони статично там стоять. Ви звідси там нікуди не зможете сунути. А нижній, він локальний. Машина їде кудись, там дивиться відео в себе по інфотейнам системі, або машина машині щось передає, або там пес кудись побіг з якимось спеціальним нашийником і за межі території почав вибігати. Тобто там твориться хто зна що. От. І технологій туди вниз ще нема. Але по закону Мура і по другому закону, який там біля Мура, який досі діє і наші нагромаджувальні потужності зростають, і разом з обчислювальними потужностями призводить до того, що ми починаємо там накопичувати купу даних. Значить, зараз ми знаходимося на перетині 4-ї і 3-ї фази Internet of Things, яка називається, третя, мініатюризація всього і вся, а четверта – ідентифікація всього і вся. Перші дві були просто контроль, трекінг всього і вся, всяких посилок, грузів і так далі. Наступний був cost reduction, зниження витрат, за рахунок того, що оптимізуєш всяку логістику. От. А зараз ми на перетині мініатюризації і ідентифікації. Якщо ідентифікація часто асоціюється з ідентифікацією об'єктів образів, насправді набагато ширше. Ми можемо ідентифіковувати якусь динаміку, тренди, ми можемо ідентифіковувати не тільки візуально, ми можемо ідентифіковувати аудіально. Ідентифіковувати можна не тільки об'єкти, які можна помацати, можна ідентифіковувати якісь події, наприклад, там proximity detection, emotion detection, от. Тобто все можна ідентифіковувати, і все потрібно ідентифіковувати, і все якраз ідентифікується. Тому що ми не зможемо продовжувати робити цифрову копію цього світу, якщо ми не можемо ідентифікувати все, перевести його в цифрову форму і десь там зберегти в цифровій формі. От. А мініатюризація дозволяє нормальні старі алгоритми, які колись робили щось корисне, перенести в щось малесеньке і перенести його в то середовище, куди вони раніше не попадали, в силу одних чи інших причин. Наприклад, комп'ютер колись пахав на десктопі, включений в дріт, і його неможливо було винести за межі тої парти. Він тупо, коли дріт закінчився, переставав працювати. А зараз ми можемо взяти щось менше, з батарейкою, зайти в ліс, куди комп'ютер ніколи з своїм дротом не попадав, і там зробити все те саме, що ми робили на десктопі. От. Взагалі в цьому світі все відбувається циклічно, але насправді не по синусоїді, а по спіралі. Тому що кожен наступний виток ширший. Значить, мейнфрейми тут ніхто не заставить, так розумію. Колись були такі комп'ютери, здоровенні ящики, і всі люди бігали як мухи навколо тих комп'ютерів. Була централізація. Після того почалася
мініатюризація комп'ютера стали менші. Ми отримали десктопні воркстейшени, PC-шки. І це був перший виток децентралізації. Уже ніхто над мейнфреймами не бігав. Кожен мав свій персональний комп'ютер, дорогий, потім дешевший, але кожен мав свій комп'ютер. Децентралізація закінчилась тим, що почалося об'єднання приблизно в той час, коли придумали анекдот, як блондинка скачала файл з інтернету і питала, як запхати файл назад в інтернет. От коли почали зі всіх сил пхати в інтернет, тоді якраз і утворилося таке поняття як клауд, і це була знову централізація. І зараз ми живемо, коли є центральний клауд, можете його знову назвати мейнфреймом, з великою пропускною здатністю, з величезними даними, які нерухомі. В Орегоні центр побудували, напхали туди даних, і ті дані вже нікуди там не дінуться. Хоч щось з ними зробити і деконекція туди до них на сервіси. Поставили в Ірландії чи в Ісландії якісь центри, то саме, напхали даних, дуже тяжко дані перепхати з одного центру в інший. Тобто клауд зараз це не що інше, як мейнфрейм. А всі ці маленькі дирчики, які можна занести в ліс, запхати під шкіру, повісити на собаку, на машину, на двигун, ще кудись, це є знову поштовх до децентралізації. От. І децентралізація якраз сприяє накопиченню нових даних. Значить, як це відбувається? Перед тим, як я спущуся на технологічний рівень, питання якісь є, може? Окей, тобто гаразд. Значить, клауд, який найближчий до Землі, як називається? Туман. От зараз будемо спускатися в туман. Значить, двіжу там відбувається немерено, тому що немає стандартів. Зовсім немає ніяких стандартів. Гравців на тому рівні в тумані набагато більше, ніж за межами туману. До чого це призводить? Це призводить до того, що кожен пробує щось своє, пробує взяти якісь безкоштовні технології, явно щось, що вже відпахало і зрозуміло, як воно працює, щоб надійність якась була, довіра. От. І кожен пробує своє пропхати. В залежності від того, хто успішно це робить, а хто не успішно, щось перемагає, щось не перемагає. Значить, робота там не початий край. Давайте почнемо функціонально. Які нам функції потрібні були для роботи з даними колись раніше? Класика. Залогінитись, ідентифікуватись, отримати доступ до даних, передати дані посилці, передати дані самі собою, by value, організувати транзакційність, щоб не порушити цілісність даних. Відповідно, дивимося на технології. Телехеш дозволяє достатньо легко на JavaScript ідентифікуватись і отримати, і посилати захищені повідомлення. Якщо даних небагато, можна by value, якщо даних багато, вставляємо туди референс. Але хто передасть самі дані безпосередньо? Наша друга улюблена технологія — BitTorrent. Починалася на піратстві фільмів, але насправді це real-time, many-to-many передача даних. Організувалася якась мережа, пірів, наприклад, 10, хопа вже 9, хопа вже 11, і дані передаються по кусочку. Хто який кусочок має, той такий і передає в різні сторони. Відповідно, референс отримали телехешом, а байвелки тянемо здоровенні дані BitTorrent'ом. Якщо потрібна транзакція, наприклад, ти подаєш якийсь запит, і той запит певний час десь обробляється, потім виконується або не виконується. От як тримати ту транзакцію на тому всьому тумані, такому динамічному? Біткоїни хтось майнить чи ні? Що не вигідно? Хтось колись пробував? О,
Є один. Один на весь письмейкер йому приз дав. Значить, на що майнилися біткоїни? Щоб доказати, що якийсь контракт був не липовий. Щоб уникнути зловживання. Значить, я хочу, наприклад, заплатити тому пану, що майне біткоін, просто хочу заплатити йому 10 гривень. І я роблю це в електронному вигляді. І щоб підтвердити цю транзакцію, що я часом в той самий час не хочу заплатити ще йому сусіду, не хочу заплатити Євгенії Березі, а потім ще і ще комусь, ким буду я сам собі заплатити, треба якось доказати, що ця транзакція не липова. От. Для цього якраз організували добування хешів страшних, щоб затримати, щоб дистриб'ютнути на багато людей і щоб понизити ймовірність помилки. Насправді ж, якщо ми візьмемо з блокчейна технології, яка якраз організовує цю транзакцію, викинемо той скрипт, іменно саме який стосується валюти і операцій з валютою цифровою, або перепишемо його, або змінимо, то ми можемо організувати будь-яку іншу транзакцію. Не треба вже там зациклюватися на біткоін, ми можемо будь-яку нормальну корисну логіку зробити. Я тут нажав кнопку, воно десь там затрималось, потім там хтось подивився і сказав: о, добре, все, транзакція відбулася. Відповідно, технології опрацьовані, нормальні, на ринку їх більш-менш прийняли, вони в тумані починають своє друге життя. Блокчейн зовсім не так, як його задизайнили. BitTorrent зовсім не так, як він використовувався раніше. Ну і телехеш, щоб ідентифікуватися, авторизуватися і можна було нормально обмінюватися повідомленнями. Відповідно, кожен на цей маленький дирчик починає робити свою конкретну маленьку задачку. Так як дирчиків дуже багато, вони накопичують даних, накопичують, накопичують, обробляють, обробляють, накопичують, накопичують. І даних стає дуже багато. Ясне діло, кожен з тих дирчиків пробує зменшити дані. А саме, в disconnected режимі чи в періодично connected режимі пробує прибрати шум, пробує відфільтрувати, пробує скомпресувати і тоді запхати в мережу, в широку мережу, в клауд. Якщо ж не виходить навіть після фільтрування, очистки і компресії запхати в клауд, то дані вже в клауд не попадають ніколи. Ми поки що пробуємо все запхати в клауд, що тільки можемо. Всі дирчики, які чіпляються на людей, вони всі в клауд працюють через телефон. Тобто по блютузу, по Wi-Fi конектимося до нього як до посередника, і телефон вже то все запихає в клауд. Але якщо ми не можемо свої гаджети quantified self, якими ми міряємо себе, чи інші сенсори, якими міряємо когось, чи актуатори, які там мають зворотній зв'язок отримати від того, як він там якусь дію виконав, і що далі. От. Якщо даних накопичується стільки, що ми не встигаємо їх запхати в клауд, починають дані накопичуватись за межами клауда. Що стається? А стається то, що відбувається фазовий перехід. Як тільки тих даних накопичиться стільки критична маса, що прорве, а прорве це означає, що люди дивилися в клауд, а тут прорвало, і звук такий був, що почали дивитися в ту сторону, в туман. І ми підемо до даних самі. Люди підуть до даних, аплікухи підуть до даних, сервіси підуть до даних, все піде до даних. І вони вже як чорна дира, будуть рости ще більше, ще більше, ще більше в тому місці. І все, і вони вже навколо себе будують свою сонячну систему. Ну чи галактику з центром, з чорною дирою. От така от фішка. Амазоном хоч хтось користується. АВС-ами. О, дуже добре. Вночі сидите щось ковбасите, напевно. Можливо, помітили, що амазоновський АВС без проблем дозволяє inbound трафік. Записуйте на сервачки, що хочете, які хочете об'єми.
А от outbound трафік платний. Фіг ви заберете дані тепер з тої чорної діри. Тому що критична маса досяглася вже. Вони можуть тепер качати свої закони фізики в тій галактиці. От. Тому зараз ми живемо в епоху мініатюризації і ідентифікації. Все, що тільки можна, гребеться, гребеться, пробується ідентифікуватись, оцифруватись. Логи пишуться по всьому. Як коли списалися клік-стріми, зараз пишуться всі стріми. І дані ми все-таки пробуємо запхати в нормальний клауд, але широти каналу не вистачає, і його з кожним роком не вистачає все більше і більше і більше. Відповідно, все більше даних лишається за межами клауду. І як тільки вони досягають критичної маси, вони перетворюються в здоровенну діру і тягнуть до себе. Відповідно, розвертаємося від клауда. SaaS і клауд вже не модно. Воно працює, мейнфрейми теж працюють, і PC-шки працюють. Все працює. Просто утворюється новий клас і девайсів, і функцій, і нашої роботи професійної, і вона буде там в тумані. За межами. Ну все, в принципі. Питання? Давай. Є у нас тут в тумані, там, скажімо так, команда десь в якійсь еді, там, район, місто, так? І там багато даних, їх треба опрацювати. Не можемо ми їх в клауд поставити, а хочемо там їх опрацювати. Чи це означає це, що ми будемо об'єднувати ті будь-які потужності, які там є, там всі мобільні тих людей, які там знаходяться, щоб вони між собою опрацьовували ці дані? Значить, питання було таке. Якщо ми хочемо обробити щось в провінції, де немає нормальних інтернетів, нормальних технологій, чи будемо і як ми будемо залучати всі обчислені потужності, всі дирчики, які там є, щоб вони зробили більше толку, і щоб можна було ті дані такі вихопити звідти і передати кудись централізований клауд. Значить, так, і ця технологія називається більш-менш стандартизована Mesh Networking. Об'єднуємо в Mesh, Mesh – це сітка. Все, що туди об'єднується, якщо я можу розпізнати його, він може розпізнати ще когось, як BitTorrent розпізнає один вузол другого вузла, незалежно від їхньої кількості, вони ділять між собою роботу і починають виконувати ту роботу. В менших масштабах, наприклад, в будинку, ми взагалі можемо в смарт-хаусі використати інші технології. Наприклад, об'єдналася купа фірм в альянс, називається ZigBee, спеціально для того, щоб оркеструвати і організувати технології, які потрібні нам в побуті, в будинку. Там і Schneider Electric, і Philips, і Bosch, і всі решта. От, там все працює. Якщо ми хочемо, наприклад, деталі, як меж організовується, ну, цілою купою різних протоколів. Наприклад, якщо ти маєш в себе дуже багато синглборд комп'ютерів, мобілок і так далі, і вони всі стоять в межах доступності стандартних радіосигналів Wi-Fi і Bluetooth, можна пустити по MQTT протоколу. Не треба йти на клауд, а напряму девайс працює з девайсом. Чіпляєш на один синглборд комп'ютер купу сенсорів на прийом, на інший синглборд комп'ютер чіпляєш купу чи на багато синглборд сенсорів актуаторів на дію. І все. І між собою вони працюють, так як там логіку зашив через MQTT. От. Є і інші протоколи, залежно від відстані, чи радіосигнал добиває, чи не добиває. На дорозі, наприклад, воно зовсім інакше відбувається. Vehicle-to-vehicle technology. Значить, машина машині сигналить і про трафік, і про пробки, і про те, чи там треба розганятися, чи заповільнюватися, і там ще ціло по всього, і safety, і безпека. Там точно інший протокол, але він буде стандартизований, і як тільки його монстри типу Toyota, Volkswagen, Ford, там пару китайців приймуть як стандарт, будуть всі ним користуватися. От. Тобто стандартів фогу ще нема. Mesh Network як парадигма працює, об'єднується все динамічно, незалежно від кількості учасників.
І там все many-to-many, peer-to-peer, зовсім не так, як було колись, як SS Explorer написаний. Зовсім не так. Ще питання, може, одне? Давай. У нас зараз є зростання. Сюди, щоб одразу все чули. У нас, як всі розуміють, є велике зростання даних. Відповідно, це є і мобільні, і чіпи, і відповідно трекінги. Це все плюс-мінус веде до того, що над людьми хочуть слідкувати. І відповідно, скажімо, будувати якусь екосистему. Ну, припустимо, це для цього є, як мінімум. І всі це розуміють. Чи є якісь в тебе предикшени, коли ми будемо мати відповідно централізовано все в клаудах, в дата-центрах, припустимо, якимось, і конкретно хтось буде знати про ті ж самі, не тільки пересування, які відповідно є в Google Maps і все решта, а це, що ти купуєш, відповідно, от така централізація повноцінна? Значить, дуже класне питання, як на нього можна відповідати 10 хвилин. Продовжити потім окремо. Значить, можна вірити в теорію заговору, і є підстави в неї вірити. Тому що 95% всіх земель і всього багатства на тих землях, і такого, що класично називається багатством, золото, діаманти, територія, і такого, що більше фінансисти вміють і аудитори оцінювати будівлі, споруди, вплив. Значить, 95% всього світового багатства належить 2% людей. Двом. Тобто не принцип Парето. Парето тихенько стоїть і курить. Двом. Тому теорія заговору, можливо, і має місце. З технологічної точки зору ми чітко перетворюємо і вже перетворили веб в операційну систему. Вже немає такого поняття, що ми пишемо там для якогось веб-сервера, для якогось вузла, для HTTP. Точно так само, як ми писали колись для Mac, для Windows, для Unix, так зараз ми пишемо для веба. Веб вже став операційною системою. Відповідно, веб глобальний, і все, що в ньому працює, все зв'язано. Я пораджу подивитися інтерв'ю на Теді Кевіна Келлі, редактора Wired. Він називає цей глобальний веб One, один, і розказує про наступних 5000 днів інтернету. З них уже десь 2300 пройшло, лишилось 2700. От. Він розказує, що незалежно навіть від того, що там хочуть люди, уряди і так далі, веб сам буде своїми щупальцями засмоктувати інформацію. І він її буде розпізнавати сам. Все, абсолютно. Це і те, що я казав, ідентифікація. Недавно подавав я документи на візу, і треба було дуже-дуже старий паспорт. Шукали в бізнес-тріп-офісі, знайшли, як завжди, в останній пачці, останнім листочком. Я кажу, а чому не просканувати, не розпізнати, не проіндексувати і витягувати картинку або хоча б місце знаходження автоматично? Ну, то не ми, ясне діло, стрілка на те, хто хай вони роблять. От. Але насправді воно би так мало бути, абсолютно все оцифровано. І воно все буде там. До чого це призведе? Це призведе до того, що ми створимо копію цього світу, і кількість даних кінцева буде чітко дорівнювати кількості даних, потрібних для опису цієї планети Земля зі всім, що на ній діється. От. Після того настане штучний інтелект, буде перша штучна особа, її вже можна особою називати, тому що вона буде ідентична людині по інтелекту. А потім люди будуть відставати від
подальшого розвитку штучного інтелекту, так як пропускна здатність мережі відстає від обчислювальної потужності, так само як обчислювальна потужність відстає від накопичувальної потужності. От. Боятися нема абсолютно чого. Ну а чому ви смієтеся? Яка, наприклад, в R&D, яка в нас візія місії людей на Землі? Зробити реверс інженіринг цього світу, всесвіту. Треба ж розібратися, що там на краю. Ну як так жити і не знати, що там, хто як то все задизайнив. Ну, але ми не вигрібаємо туди полетіти. Ми жерти хочемо, ми гравітацію не витримуємо, я маю на увазі перевантаження. Ми температуру не витримуємо, плюс 50, мінус 50 нам капець. Ми старіємо, часу не витримуємо. Відповідно, ми мусимо створити когось такого самого розумного, як ми, але не на біологічному носії, щоб подолати оцих 6 страшних проблем, які я перечислив. Ну і все, хай летять і дивляться, створять ще когось кращого. Ще один буде фазовий перехід, можливо, теж не біологічний носій, але скачок буде по інтелекту. Але треба ж подивитися, що ж там. Ну як так? Проснувся і не знаєш, що в цьому світі твориться. От. Тому воно слабо стосується гравітації даних, але тема така цікава, що про неї можна говорити довго, дуже довго. Я люблю про неї говорити. Ну давайте ще останнє питання, і я звільняю сцену. Всі задумались, що там на краю. Ну да. Если нет вопросов, я предлагаю просто Малько сразу связать, потому что он за это самое, за создание интеллекта. О, не я питание. Продать. Ну, в общем, выбор, я так понимаю, занимаетесь не только размышлением о том, как оно будет, но и какие-то практические задачи. Собственно говоря, в разрезе гравитации данных, над какими вот, задачами вы сейчас работаете, что решаете, ну, вот, более прикладно время. Прикладная, как завжди, прозаичнейшая. Все, что пахало до того на великих залізяках, має тепер пахати на маленьких залізяках. Все, що пахало до того в connected режимі, тепер мусить пахати в occasionally connected або в disconnected режимі. Відповідно, країни Великої Сімки вже там. Деякі країни, наприклад, Німеччина, мають навіть урядові програми, називається Industry 4.0. Це перетворення виробництва в цифрове. Як ми знаємо, німці дуже багато всього виробляють, дуже багато всього експортують. Технології в них не найкрутіші, тобто нанотехнологій в них нема, літаків в них нема. Ну, дістали після Другої світової війни, їм заборонили це робити, вони мусили ремонтувати чуже, так само як японці. Відповідно, навчились класно робити машини, верстати, то що ремонтували, то навчились. От. Відповідно, вся Німеччина — це фабрики. Ну, є деякі красиві села, деякі міста розбомблені, відбудовані з нуля, але в основному між ними це куча фабрик, тому що виробляють дуже багато. Дивимося на життєвий цикл мануфактур. Спочатку людина робила вручну, потім людина робила певними верстатами. В Англії колись воювали з тими верстатами. І верстати були в основному ручні, механічні. Після того причепили до електрику, верстати стали електричними. Потихеньку верстати перетворилися в роботів, але ті роботи не були цифровими, не були software-defined. Зараз все в світі software-defined. Переносиш всю flexibility на софтвер, і як тільки тобі треба щось змінити, всі if і else робиш софтвером і запускаєш на тому самому залізі. От. І зараз в них фазовий перехід між електричним механічним в електричний цифровий. І це Industry 4.0. Відповідно, компанії типу Software AG, яка є німецька, з компанією Bosch, яка є німецька,
починають сидіти і чухатися. Так, як же ж нам це все діло організувати, зробити? А заводів-то в нас по всьому світу, і в Китаї, і ще там десь, і ще там десь. Відповідно, беруть всю скаду і переписують по новій, щоб воно пахало так, як по сучасних стандартах варто би було. Відповідно, на всі прибори, які тільки можна, електромеханічні, ставлять агента, machine-to-machine. Прибор електромеханічний не був підключений до якогось сервака з нормальним інтелектом, з мозгами, в клауді чи в локальному дата-центрі. Той агент дозволить його туди підключити. Відповідно, в одну сторону агент вигрібає дані, як сенсорами, в другу сторону передає команди, стає актуатором. Machine-to-machine може бути нормальний через дроти, через USB, навіть через компорт, через UART, через будь-що. А може бути і тупорилий. Наприклад, є центрифуга в генетичній лабораторії. Проводять дослідження, як вірусами транспортувати ліки всередину в клітини, бо вірус проникає в клітини в 10 разів менше від клітини. От є в них якась стара центрифуга, паше класно. Напхав туди суспензії, наколотив, потім рівнями повигрібав. Так, тут у нас мітохондрії, тут у нас комплекси Гольджі, тут у нас якісь там протеїнчики, тут у нас ще щось, оболонки. Відповідно, виводить інформацію оптично. І нема USB, нема дрота. Як її вигребти? Machine-to-machine бере оптично, фоткає прямо з дисплея тої центрифуги, розпізнає і передає вже туди в Intelligent Cloud, в Intelligent Data Center інформацію, яку можна обраховувати, мацати, рахувати. Відповідно, повзіно команда приходить нажати таку кнопку. От, відповідно, в виробництвах це створення machine-to-machine, щоб будь-яку незаконекчену сутність законектити. І напхати зондів всюди, де не проникала рука силікона. Напхати, от не було там біля батареї ніколи цього термометра. Поставити, може вона засильно гріє. Вони зайшов, там явно засильно нагріло. Система не з зворотнім зв'язком. А всі стабільні системи не зі зворотнім зв'язком. Наставити побільше сенсорів наставити. От. Тобто, machine to machine. Ідентифікація всього і вся, і поширення нових девайсів-сенсорів в території, де їх ніколи не було. Територія не означає географічно. Це ти можеш ковтати спеціальні пігулки, чіпити спеціальний розчин в себе, можеш дрон опускати в небо, а можеш дійсно там біля дерева поставити якийсь датчик, proximity детектор. Як proximity включився датчик, тоді камера починає захоплення, так, хто ж тут ходить поблизу. Proximity виключився, камера виключилась, береже батарею цілий день. Бо дрота нема, все на акумуляторі. А взагалі-то ми писали тулзу, ще крім того корисне. Називається Велітон Дашборд. Thank you.